Опитування про московський патріархат. Субсидії призначатимуть автоматично та порятунок із Маріуполя. Ці та інші новини у випуску сьогодні, 4 травня. Новоград-Волинська районна військова адміністрація організувала опитування щодо доцільності виходу з московського підпорядкування релігійних громад району. Жителям пропонують заповнити анкету та відповісти на запитання, чи підтримують вони перехід Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Думки з приводу опитування просять висловлювати в коментарях. Субсидії на неопалювальний сезон із травня призначать автоматично для усіх, хто одержував субсидію в опалювальному періоді. Таке рішення ухвалив уряд. Перепризначення здійснюватиметься на підставі інформації в органах соціального захисту населення з оновленням даних про доходи осіб. За довідками слід звертатися в управління соціального захисту. На офіційній сторінці Новоград-Волинська міська рада розмістила повідомлення про те, що добрими справами благодійний фонд «Литвина» наближає перемогу України. Військовим передали кабелі, розетки та перехідники. Це вже шосте повідомлення прес-служби даного благодійного фонду на офіційній сторінці міської ради. Місцева влада вдячна благодійникам. 156 цивільних осіб, яких евакуювали ще 1 травня з території заводу «Азовсталь», нарешті прибули до Запоріжжя. Приїхали 5 евакуаційних автобусів, тоді як із Маріуполя виїхали 14. Десь у російських перевірках застрягли кілька автобусів. Завод називають останнім бастіоном Маріуполя. Люди порівнюють перебування в бункерах «Азовсталі» із пеклом. Їду нам принесли воєнні. Вони останній місяць віддавали нам свою їду і воду. Самі їли один раз в день, якщо в них вийшло. Якщо не вийшло, взагалі не їли. Ходили к нам в гості, проведували нас. Вони дуже хороші. Ми їм дуже благодарні за це. Хочемо, щоб їх оттуда забрали. У бункері заводу залишається чимало загиблих. Є поранені без медичної допомоги. Ранені просто без нічого. Там вмирають люди. Много людей. Вмирають много людей? Так. Стікають кров'ю. Возможності їх там хранити чи доставати оттуда ніякої немає? Ні, ну це ж завод. Усім, хто залишається в пастці, обіцяють допомогти. З цивільних на Азовсталі понад 200 дорослих і 30 дітей. Путінська воєнна машина перечепилася через український патріотизм та розбилася. Ваша любов до України зупинила її. Ці слова прем'єр-міністра Великобританії прозвучали у Верховній Раді України 3 травня. Борис Джонсон сказав слова підтримки і розповів про новий пакет військової допомоги, що включає ракети, радари для антиартилерії. Насамперед я хочу подякувати лідеру Великої Британії Борису Джонсону та всьому народу Об'єднаного Королівства за слова, які ми чуємо, за дії, які ми бачимо, за підтримку, яку ми відчуваємо, за допомогу, яку ми реально отримуємо, за перемогу, яку ми разом точно здобудемо. Президент Володимир Зеленський із початку війни вперше звернувся до депутатів у стінах Верховної Ради. Ви частина великого українського війська. Ваш фронт – це законодавче поле, на якому ви маєте працювати для нашого народу, для кожного з нас, для нашої держави, для нашої перемоги. Як наша армія, так і вся країна. Працювати 24/7 без вихідних, без зайвих емоцій, гасл тощо. Сьогодні у нас з вами одна партія, і ця партія Україна, одна фракція Україна. Верховна Рада України прийняла більше десятка законопроєктів, зокрема, постанову з нагоди 77-ї річниці перемоги над нацизмом та про неприпустимість присвоєння Російській Федерації перемоги над нацизмом. А також було прийнято законопроект про звернення Верховної Ради до Палати представників та Сенату Конгресу США щодо визнання Росії державою-спонсором тероризму. Законопроект про скасування нульового розмитнення авто не голосували. Натомість прийняли історичне рішення – заборонили діяльність проросійських політичних партій.
Ми на один день ближче до перемоги. Пам'ятайте про це і розповідайте в коментарях свої події, аби про них дізналося якомога більше людей. Підписуйтесь на Новоград ТВ і разом до перемоги!